Інформацію отримали оперативники СБУ. Горе-офіцера пов'язали удома під час передачі 26 тисяч гривень. Зараз поліцейський у СІЗО, йому загрожує до 12 років колонії. Фігурант кримінального провадження підозрювався у скоєнні крадіжки. І от для того, щоб не розслідувати цю справу, закрити її, там, не притягувати до кримінальної відповідальності винного, слідчий взяв 26 тисяч гривень. Гроші були мічені, тобто ми вже мали певну інформацію.